А ватажок приватної військової компанії «Вагнера» Євген Пригожин днями засвітився серед групи зеків-найманців, які завершили свій піврічний контракт, і привітав їх з чесним відпрацюванням контракту і дав кілька дивних порад на так званому їхньому випускному. Надо понимать о том, что они абсолютно полноценные члены общества. Много не бухает, наркотики не употребляет, баб не насилует, да? Не бедокурим, милиция к вам должна относиться с уважением,